мистецтву в період війни. Близько 30 пастелей презентував відомий в Івано-Франківську художник Богдан Губаль. Розповідає, це нові творчі роботи, створені після повномасштабного російського вторгнення в Україну. На полотнах автор відобразив і власні переживання. В центрі експозиції – поліптих «Війна. Гострий біль». Оце гострий біль, оце рване, оці взриви, оці якісь боротьба чорного, червоного, десь розтрощені деталі того скла розбитого. І в цих деталях скла розбитого там лежить людина. Богдан Губаль настільки багатогранний, що він може робити як такі виставки з багатожанрові, так може робити окремі. Сьогодні пастель у нас йде, але він може зробити і гобелен, він може зробити і графіку, він може зробити дизайнові проекти такі, що будуть такі обговорення викличе у глядачів, що інколи такі картини не роблять. Тобто багатьох напрямків працює. Богдан Губаль відомий далеко за межами України як майстер текстильного мистецтва. Його гобелени прикрашають експозиції багатьох українських музеїв та приватні колекції у різних країнах світу. Автор вміло балансує в різних техніках. Каже, нерідко пастелі чи акварелі служать ескізом для текстилю і навпаки. Пастель для мене це якби друге крило творчості. Перше крило я рахую, що робота в текстилю, і друге крило – це є пастель, які десь взаємопов'язані, які десь взаємоперетинаються. Якщо тут пастелі на свіжому, легкому подисі, зразу схоплюю оцей світ через свої емоції, то в гобелені вони десь вивіряються, трансформуються. Люди цікавляться мистецтвом, а митці продовжують творити, констатують фахівці. У музеї мистецтв Прикарпаття кожні 3 тижні з'являються нові виставки. Тут створили всі умови для комфортного та безпечного перегляду художніх творів. Ми приготували музей до найгіршого. Позабивали щитами, бляхою вікна, але включили тут дійсно і робимо культурний фронт. І якщо на сьогодні там росіяни чергову лінію оборони і снарядів відкривають, то ми відкроємо виставки. І я думаю, що наш фронт буде потужніший, ніж їхній. Поки Богдан Губаль презентує в Івано-Франківську рефлексії часу, його інша творча колекція пастелей нині експонується в Угорщині. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.